станції, міст, світло, вода. І отакі ці мирні перемовини, лиш би це інтегровувати, абсолютний путінський план, відомий нам крайні от ці 6 років, як ми це бачимо. Лякає танками, артилерією, завів солдат, завів диверсійні групи, і ми йдемо на це. Ну чому ми сьогодні, от люди, відчуйте просто, чому ви не вірите, що ми можемо їх перемогти? Що ми можемо їх, що ми в силі, ми це довели, що ми в силі це зробити. Ну чому в нас оцей військовий шлях, ми боїмося завжди про це сказати, а ми не справимося, а вони кинуть на нас ядерну бомбу. А що ми будемо робити, бо у них більше літаків і більше танків? Ну чому ми такі завжди перелякані? Та Служба безпеки України протягом року часу своєї професійної діяльності ліквідує всіх. Всіх просто ліквідує. Вона створить там фейкові партії. Вона їх розбалансує повністю, розсварить між собою. Ми маємо всі важелі для того. Наша дипломатія ззовні буде тиснути. Ми виграємо всі суди від них, бо вони не праві. Вони на нас напали, вбили, розікрали нас. Андрій, весь світ. Андрій. Нам потрібно про це. Нам потрібно це робити. Ми сьогодні ховаємося, ми не можемо. Ми слабкі. Нас хто ключові генерали? Посадити. Залякати, заарештувати. І ми боїмося сказати, що ми сильні, ми потужні. Ми силами тільки Служби безпеки України зможемо вирішити цей конфлікт. Ви думаєте, Моторола, Захарченко, Гіві і все решту, це з космосу хтось прилетів? Та це прості люди, з ними вирішили самими охороняємо особами, самими серйозними, хто їх охороняли. Де вони сьогодні? Бо на це була політична воля країни на той час. А сьогодні політичної волі немає. І нам тулять російський московський план, мир, пенсії їм, воду підремонтувати. Вони водозабор, який годує, через який йде вода в Маріуполь, вони підірвали, пробували його отруїти. Ми зараз це відновлюємо. Наші ті люди, пожежники, там ходять, то розміновують. І ми постійно от по їхніх оцих нитках і по їхніх дрожках ми йдемо. Ми міст збудували, вони прибігли, лавку украли. Ви бачили, що вони роблять взагалі? Якість і рівень цього всього, з ким нам приходиться спілкуватися. Повірте, от просто повірте, ми чуємо їх в рацію, вони нас ненавидять, вони нас не сприймають, вони кожного дня в окопах по нас стріляють. І от то, що Остап говорить, це інші люди вже, їх уже 6 років, навіть тих, хто були по якомусь готовими, їх уже там практично немає. І це план Путіна нам їх запхати, щоб ми це відбудовували, відфінансовували, і ми йдемо тим кроком. Не вірте в це. Ми можемо перемогти військовим способом, ми можемо їх додавити, ми можемо на наш кордон вийти нашими українськими танками, на наших умовах. Ось це вірте. Вірте в своє військо і вірте в свого солдата.